Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже цікава гостя. Людина, яка, ну, народний депутат, я нагадую, це взагалі звання, яке дається пожиттєво, так само, як і президент. Хоча Віктор Федорович довів, що можна, як би, його позбавитись при певних збігу обставин. Ну, я не до того. Ця людина, я думаю, точно свого звання народного депутата не позбавиться. Мало того, думаю, що вона ще потім буде ще не один раз цим народним депутатом. А зараз вона депутат Київради. І це, до речі, теж дуже цікавий досвід, коли, скажімо так, законотворець має досвід роботи в найвищому законодавчому органі і в органі міського самоврядування, що теж дуже корисно, тому що ти тоді розумієш процеси і на макрорівні, і на мікрорівні, мовно. І все це про пані Вікторію Пташник. Вітаю вас, пані Вікторія. Добрий день. Ну, власне, а я нагадаю, що свого часу пані Вікторія у нас в Верховній Раді минулого скликання була в Комітеті з питань економічної політики. А у нас всіх очікує... Судячи з усього, з того, що пишуть колеги, ну, та економічний бум. До речі, а можна називати от людей з нинішнього скликання твоїми колегами? От, цікаве питання. Як ти їх вважаєш колегами чи ні? Це якесь провокативне питання? Ні, це просто реально, от мені цікаво, чи можна їх колегами слухати, називати? Лише народні депутати. Всі народні депутати. Я ставлюся з повагою до того, що передбачено в законі. Я вважаю, що, ну, я взагалі вважаю, що апріорі, як юрист, ну, вона народна депутатка. Теж колега, так? Ну, що зробити? Ну, люди так проголосували, шановні кияни. Ой, ви проголосували за Мар'яну Безуглу, ви проголосували за Миколу Тищенка, і ви проголосували за ряд ще таких цікавих депутатів. І я вважаю, що, ну, ми, не зважаючи на те, що, звісно, проти вас були використані певні політичні технології у вигляді серіалу «Слуга народу», але, ну, хоча б на наступних виборах, коли, ну, я не знаю, коли вони будуть, це окрема історія, але коли вони будуть, де я вас закликаю, я будь ласка, не дайте всім тим, от хто любить маніпулювати нашою з вами свідомістю, маніпулювати вами. Придумайте рішення свідомо, відповідально, тому що вам далі і нам всім з цим жити. Кияни послухали. Через рік я собі являю нашу розмову і склад Верховної Ради. Запишемо це. Дай Бог, щоб я помилився. Менше з тим. Насправді, ну, давай коротенько з Києва, потім перейдемо на загальноукраїнські теми, про які з тобою якраз хотілося поговорити. Але метро, це ж твоя тема. Ну все, запустили метро на Синій Гілці, і що? Ну, як я безумовно і себе включно вітаю з цією подією. А ти вже їздила? Я ще ні. Я вчора їздила, звісно. І що, нормоз? Нормально, все працює, все їде. Можна доїхати от з напрямку Теремків, проїхати Либідську і поїхати далі в центр. І, ну, уявляєте, як мало треба для щастя. Так? Просто не відкривати нові станції метро, а просто на 9 місяців зупинити десь рух потягів, а потім радіти тому, що все відновилося. Ну, я, звісно, жартую, тому що, ви знаєте, я вважаю, що недостатньо просто запустити, відремонтувати той тунель, який був в аварійному стані. Мені здається, що дуже важливо встановити дійсні, справжні причини цієї аварії. Але вони досі не встановлені. Незважаючи на те, що у нас існує в Київській міській раді тимчасова контрольна комісія, яка займається саме встановленням причин аварії, і для того, щоб не допустити це в майбутньому, а все ж таки немає у нас до сих пір ніякого звіту про те, а що ж, власне, є цими причинами аварії. Я вже колись киянам розказувала про те, що є декілька причин, і все дуже залежить від такої політичної кон'юнктури, бо різні політичні сили просувають різні причини аварії, які їм необхідні. Однак справжні причини, мені таке враження, що ніхто не зацікавлений у їх встановленні. Зокрема, на сьогоднішній день ми боремося за те, щоб органи центральної виконавчої влади вийшли на перевірку і перевірили те будівництво багатоповерхівки, яка будується впритул до проблемної ділянки тунелю метро. Тому що наразі там передбачено 22 поверхи багатоповерхівка, 30 поверхів багатоповерхівка. І неглибокий тунель в окремих ділянках, він становить всього, глибина його 8 метрів. І очевидно, якщо ті конструкції будуть зростати і будуть тиснути на ці ґрунти, то можуть статися в майбутньому певні аварії. Однак, коли органи державної влади зволікають і не хочуть це перевіряти, у мене закрадаються певні думки про те, що щось вони не хочуть там виявити, аби не нести і не брати на себе відповідальність в майбутньому.
їхньому. А тому ми намагаємося їх закликати. Ми вже і на сесію Київради виносили це питання. Однак, на превеликий жаль, досі вони не хочуть це виконувати. І друге, що мені здається важливо і киянам зрозуміти, от мене вчора питали одні з журналістів, а що там з метро на Виноградар? Тому що тендер був проведений, наприклад, та, але кажуть, що грошей в бюджеті немає і не зрозуміло. Але тендер, я розумію, той саме компанія того ж таки Максима Шкіля, да, яка будувала зараз цей? Там, здається, це ж вони, да, ж, автострада. А, мені здається, так. Да. Яка ремонтувала, до речі, оцю перегін. Так от, по тому тендеру ми будемо ще розбиратися, дивитися на документацію. Однак, знаєте, я всім відповідаю, що так, як витрачає інколи київський метрополітен і взагалі КМДА гроші, то абсолютно не, знаєте, не дивно, що інколи, м'яко кажучи, цих грошей не вистачає. Тому що ми в своїй тимчасовій контрольній комісії виявили, наприклад, що київський метрополітен проводив власну експертизу, де її замовляв у приватної компанії. Він не пішов до державної установи, до державних експертів, чия ціна експертизи була би набагато менше. Вони взяли компанію, мені здається, що все-таки дотично, яку вони можуть контролювати, бо є певні ознаки щодо цього, і заплатили за експертизу причин аварії оцієї проблемної ділянки метро на Синій Гілці більше 4 мільйонів гривень. Угу. І це дуже дивна історія, тому що вони не проводили тендер, тобто не було ніякого змагання між компаніями, які би могли би надати би найкращу ціну. Вони просто, як вони сказали, зібрали цінову пропозицію. Вони мали за законодавством запитати у трьох суб'єктів ринку їхню цінову пропозицію для того, щоб сформувати ту мінімальну ціну, яку вони можуть заплатити. Однак, запитуючи цю цінову пропозицію, так сталося, що вони звернулися, перше, до аудиторської компанії, яка їм написала, що ми взагалі експертизи подібної не проводимо, чого ви до нас звертаєтеся? Тобто ви розумієте, що це абсолютно фейк. І дві інші компанії, якось дивно, але їхні відповіді, якщо їх роздрукувати і порівняти, вони дуже схожі. Таке враження, що ці відповіді писалися на одному комп'ютері, адже там схожі шрифти, схожі формулювання, дата відповіді. Ну от не буває так, що до тебе звертаються з листом, у тебе є строк на надання відповіді, там 10 днів умовно. І так співпадає, що сіли дві абсолютно незалежні компанії і в один і той самий день написали однакові майже відповіді. Тільки Тільки ціна трошечки відрізнялася. І тоді київський метрополітен взяв меншу ціну і поставив її як оцю стартову, не проводячи ніяких змагань і тендерів, посилаючись на те, що у нас зараз воєнний стан їм дозволяє не проводити відкриті торги, скористався цим і провів дві експертизи у компанії, яку сам визначив. І таким чином заплатив там 4 мільйони 100 з чимось тисяч гривень за цю експертизу. Так от ми порівняли, ви знаєте, ставки експертів, які працюють в державних експертних установах, Мін'юст їх встановив. І ця ставка становить на 24 рік 380 гривень. Натомість, за підрахунками власне нашими тієї компанії приватної, яка проводила для метрополітену експертизу, а там ставка експерта має становити десь більше ніж 8 тисяч гривень. Тобто могли зекономити? Ну, вочевидь, могли. Чому не зекономили? Виникає питання. Я звернулася до Антимонопольного комітету України, тому що це є орган, який має, власне, опікуватися конкуренцією. Мав би. Ну, принаймні, так, по законодавству, да. Але я хочу нагадати нашим глядачам, слухачам про те, хто є очільником цієї гарної установи. А на сьогоднішній день це голова Антимонопольного комітету, йому була пред'явлена на підозра, якщо не помиляюсь, в незаконному декларуванні там досить значної суми грошей. Вірніше, в незаконному збагаченні, да? Тому що він не власне в декларації не відобразив певне майно, яке мав відображати. І мене дуже здивувало, коли людина виходить і пояснює, а що ж це за доходи, джерела, звідки походження. Він сказав, що батьки, збираючи малину, заробили відповідні
відповідні гроші, які він дали йому, і відповідно витратили. Він витратив на певні об'єкти нерухомості. Надо сказати, кишенькові гроші дали. І от є, ну ви знаєте, є питання до цієї установи. Окремо там, звісно, ми маємо кримінальне провадження в сторону відкласти. Однак, коли антимонопольний комітет дає мені офіційну відповідь, що ми не будемо проводити перевірку Київського метрополітену, тому що це не наші повноваження, у мене виникає питання, а ви нічого не побачили, ніякої схожості дій у тих суб'єктів, у яких запитувалася цінова пропозиція? Тому що я вам, як експерт в антимонопольній сфері, скажу, що принаймні ці суб'єкти господарювання, ці приватні компанії, вони зробили все можливе для того, щоб сформувати неправильні цінові очікування, неринкові цінові очікування у комунального підприємства «Київський метрополітен». І антимонопольний комітет, я йому надала доказову базу. Він не міг цього не побачити. Однак він закрив на це очі. Вчора я подала додаткове звернення, попросила на це звернути увагу і попросила ще звернути... Злочинна бездіяльність антимонопольного комітету. Ну, це я думаю, що... Чи в ДБР, на ДБР, для ДБР ранніше. Просто питання суду, що це дуже довго. Це виснажливо з точки зору часу, підготовки документів. І просто складно свій внутрішній ресурс витрачати, ну, от, власне, на от таку незрозумілу боротьбу. Однак я вважаю, що тут, крім оцих всіх спотворень конкуренції на етапі надання цінових пропозицій, тут ще є таке питання, як державна допомога. Державна допомога у нас за загальним правилом є недопустимою. Цього європейці домагалися. Ну, це говорить про те, що органи державної влади, чи то комунальні підприємства, вони не мають надавати переваги у вигляді державної допомоги для когось конкретного. Це мається на увазі, що ви, якщо робите закупівлю, ви не можете робити закупівлю однієї компанії. Ви маєте дати можливість для всіх компаній, які працюють на цьому ринку, надати свою пропозицію і запитати у них, чи вони, можливо, можуть проводити для вас аналогічну експертизу. Тому що очевидно, що суб'єкти владних повноважень, вони мають оцю перевагу, до кого звертатися, вони знають, як розпорядитися грошима з державного чи комунального бюджету. І саме тому у нас зазвичай державна допомога за загальним правилом є недопустимою, вважається незаконною. І тільки антимонопольний комітет в окремих випадках може це дозволяти, коли там, ну, обмежений ринок, скажімо так. Ну, антимонопольний комітет – це взагалі одна з головних вимог нормальної роботи. Побачимо, що він буде відповідати на цю історію. Та нічого, однак не буде відповідати. Метро працює, ну, не гавкайте. Але мене дуже непокоїть, коли от таким чином вимиваються кошти фактично з ті, які могли би, напевно, витрачатися якимось іншим шляхом. От, до речі, в тому числі на будівництво метро на Виноград. Ну, я думаю, що ні, до речі, я думаю, на це вони гроші то знайдуть. Але менше з тим, от ти там насчет грошей до бюджету. От я прям згадав, давай, от ще буквально одне питання з от саме з твого поки що на даному етапі рівня Київради і взагалі, ну, я місцевої влади. От дуже хренова ситуація в місті Конотоп. Я думаю, ти чула, да, коли там, ну, там дійсно їм дуже серйозно, купа прильотів, багато шахедів, всі діла. Їм там, ну, без подробиць, нормально бахнули інфраструктуру, бахнули там підстанції, ще щось і так далі. І от мер виходить, каже, що дивіться, у мене нема грошей на там солярку, на то, на то, на то, на то. І я тут згадую про те, як рік тому ж забирали, от скільки було крихів історії за забирання міського ПДФО у міста, всього решта. Мені тепер цікаво твоя позиція як депутата Київради. Чи варто було ці гроші забирати у міст? Чи варто було лишити? У мене моя позиція не змінилася. Я вважаю, що це мало бути на містах і лишатися. І це була абсолютно неправильна історія. Більш того, вона була політична. Свого часу ми були тими народними депутатами, які просували реформу децентралізації. Так. І децентралізація – це ж не тільки про повноваження. Угу. Якщо у вас будуть повноваження, не буде фінансів, то очевидно, що як ви можете, ну, на що вам ці повноваження, якщо ви їх не можете реалізовувати. І військове ПДФО, ця частинка, це була суттєва частина, в тому числі для того, щоб місцеві ради здійснювали відповідні повноваження. Однак, забираючи цю частину в державний бюджет, ну, це по-перше, розмити ці гроші в державному бюджеті, по-друге, не дати можливість спрямувати їх виключно на потреби Збройних сил України, тому що мені здається, що центральна влада би могла би краще би передбачити необхідні зміни в законодавстві для того, щоб ми напряму могли би закуповувати різну військову техніку напряму для військових батальйонів. На сьогоднішній день це заборонено, ми не можемо напряму це робити. От, там же якийсь закон Верховна Рада прийняла, що то тепер можна чи ні?
напрямку. Ну, побачимо, як то буде діяти на практиці, але вони мали вносити, да, вони зміни вносили до бюджетного кодексу, але питання, да, скільки ми це просили, скільки часу на це витрачено, питання, як тепер імплементувати, якщо, ну, там просто не все те, що потрібно було, було прийнято. От. А по-третє, я вважаю, що це просто історія того, а хто єдиний той, хто може піаритися на допомозі Збройним силам України. І на превеликий жаль, коли, знаєте, в країні все єдиний марафон, а очевидно, що хтось в офісі президента хоче, щоб виключно одна людина, або дві, до речі, дві людини, президент і віце-президент, вони були дотичні до допомоги Збройним силам України. Я нещодавно, ви знаєте, дивилася інтерв'ю прес-секретарки пана Залужного, дуже цікаве інтерв'ю. Це я хочу, там, хто не знає, сказати, що це та людина, яка написала ще книгу про Валерія Залужного, і рекомендую, да, ознайомитися з цією книгою. Так от, пані Людмила в своєму інтерв'ю розказала дуже цікаву річ про те, що коли пан Залужний свого часу хотів подякувати одній волонтерській установі і подякував їй на Фейсбуці, йому з Офісу Президента донесли дуже такі негарні меседжі, тому що цей волонтерський фонд начебто був асоційований з Європейською солідарністю Петром Порошенком. Ну, понятно, клятий Порошенко. І власне, допомагати чи, ну, напевно, Збройним силам України можуть тільки ті волонтерські організації, які асоціюються з Офісом Президента. Конечно. Всі інші, напевно, ну, за задумом Офісу Президента, вони або мають допомагати дуже тихенько, щоб ніхто про них знав. Пані Вікторія, я тобі багато зараз міг розказати. Або, як знаєте, волонтер, і скільки у мене було історій. Ну, я от, чесне слово, я от зараз не буду нічого коментувати до слів пані Вікторії, бо я просто можу на своєму прикладі розповісти стільки історій про ублюдків з Офісу Президента, ублюдків, позорних ублюдків, які влазять в волонтерські справи, які роблять все від себе можливе, щоб зіпсувати всім роботу, хто просто не лиже їм ж. Я це не роблю виключно жорстко через те, що у нас зараз війна. Вибачте. Але повірте мені, коли вона закінчиться, я кожне ваше ублюдочне прізвище назву. Потвори ви грьобані. Вибач, просто ти прямо на дуже болюче зараз місце мені наступила. Тому що з цього я вважаю, що дякувати потрібно абсолютно всім. Ага. Якщо, це ти розкажи подалеку. Якщо Офіс Президента чи там люди, які там працюють, будуть особисто своїми грошима допомагати військовим, щас, я готова їм дякувати. Вони будуть 10 тисяч доларів платити дякувати своїм шлюхам із Ютуба, які мають накидати на волонтерів і розказувати, які всі плохі. Ви не знаєте, скільки отримують люди на ютуб-каналах Банковий? 10 тисяч в місяць. О, бачите, я не знала. Ну, я знаю. Я ж, ви що думаєш, я не знаю. Я не вивчаю цю паторич. Вони щось думають, що їм хтось щось пробачить і забуде. Не забуде. Ну, це тому, хороший приклад. Тому, дякую, що розказала. Тому, коли Верховний Головнокомандувач Залужний дякує благодійному фонду і волонтерам... О, зараз тебе прокляне Зеленський за слово Верховний Головнокомандувач Залужний. Ой. Він скаже, Головнокомандувач, Головнокомандувач, да, це я? Свирвалось, так. Бачите, то попереду. Головнокомандувач, звісно. Але, ну, ми знаємо просто, як ми всі відносимося до пана Залужного. Я, до речі, шкодую до сих пір, що він тепер є міністром, а не... Ой, міністром, послом, а не, да, послом, а не головнокомандувач. Бачили, як він, але прикольно приїхав разом, так, з Блінкіна? Звісно, звісно. От, тому я вважаю, що якщо вже Залужний дякує конкретній волонтерській установі, то, ну, якось просити його зняти ці пости і виговорювати його за це, ну, якось, ну, дуже. А тобі розказати, як Офіс Президента системно заважає людям, які не, наприклад, не лояльні їм, виїжджати за кордон забирати машини? Не дивлячись на те, що людей там по 150-200 виїздів за рік. Вони беруть і спеціально через систему своїх так званих ОВА блокують людям шлях, блокують людям можливість закупівель, натравлюють ДБР. Я вже мовчу про те, що військові частини бояться навіть сказати, що не працюють з тими людьми. Скільки таких моментів? Ну, мене, чесно кажучи, тоді ці історії ще турбує, а як Офіс Президента дозволяє виїжджати окремим народним депутатам, я не знаю, проти яких підозри винесені, наприклад, да, і ховатися десь за кордоном. Трубіцин, да? Це, да, це Київ.
влада, але ще... Так я ще да. Нещодавно, я забула прізвище, боже, я просто не дуже розбираюся в слугах народу. Нещодавно от їхній народний депутат якраз виїхав, який там по церкві виступав. А, Дмитрук? Ні, ну він вже формально він не був від них, але ну це так. Ну як, він обирався за списками «Слуга народу», його туди привели. Да. Ну слухайте, ну мало лі, кого там виключали чи не виключали. Але, ну слухайте, як то так? Окремих народних депутатів можна не випускати за кордон. До речі, а ви знаєте, що депутати Київради, взагалі всіх міських, селищних, сільських рад, да, є невиїзні. Да, але, ну, просто народні депутати ще можна там подумати собі, окей, вони фінансуються з державного бюджету, а от депутати Київради чи інших місцевих рад, ми ж не отримуємо зарплати, ми не отримуємо ніякого фінансування. Більш того, у нас є основне місце роботи, відмінно від Київради. Я взагалі працюю в адвокатському бюро. І якщо у мене є відрядження по моїй роботі, а там, де з моєї зарплати сплачуються податки, там, де я маю заробляти гроші і так далі, чому я мушу бігати в Київраду до секретаря Київради і випрошувати собі дозвіл на виїзд за кордон? Ну в чому це логіка? Ви ж мені кошти ніякі не платите, я нічого не споживаю з київського бюджету. Питання, от, ну чому? Ну, тому що всі повинні бути кнехтю. А всі рішення мають прийматися однією так, людиною. Я вже не кажу нічого, що я там жінка. Да, пофіг, ну, це немає значення. Розумієте, да? Якщо Володимир Олександрович не хоче, значить це закон. Якщо хоче, теж закон. Все. Все ж просто. Не вже так складно зрозуміти. Багато рішень, які на сьогоднішній день приймаються, вони не мають жодної логіки і жодного якогось адекватного пояснення. Ми про ці рішення, до речі, поговоримо обов'язково. Але я ж чув, тебе питав про там військове ПДФО, бюджет і так далі, враховуючи, що таки цю тему відслідковуєш. У нас же ж сьогодні не таке число, коли ми з тобою говорили, 12 вересня. Назад через 3 дні Верховну Раду мають виносити проєкт державного бюджету. При тому, що оновлений склад кабінету міністрів. І це ми зараз поговоримо. Мені просто цікаво, як ми збираємося давати новий проект бюджету, якщо у нас в цьому дірка, в скільки казала мадам Роксоляна Підляса, в 500 мільярдів чи скільки у нас дірка, да? Як ми будемо закривати? До речі, те, що вони зараз в проєкті нового бюджету пропонують, ну, принаймні собі там намалювали, вони малювали, виходячи з цієї нової податкової бази, яку вони мали ухвалити. Тобто, а яку не ухвалили? Яке не ухвалили. Ага. Там, де підвищення податків передбачено, тобто вони вже розрахунки провели, виходячи з того, що зміни до податкового кодексу в частині підняття податків були прийняті. А вони не прийняті. Ну, тому і такому народні депутати не будуть прийняті. Навіть «Слуги народу» за це голосувати відмовились. «Слуги народу», да, «Слуги народу» взагалі зараз мало просто за що голосують, насправді. Тому що без ОПЗЖ вони б взагалі б давно вже померли б в Верховній Раді, ну, умовно кажучи, да, образно кажучи, верніше. А у них немає їхньої більшості, незважаючи на те, що коли вони заходили в Верховну Раду, там було 246, якщо я чи 254, от щось такого плану голосів. Це була стабільна більшість, тому що достатньо для ухвалення закону, я нагадую, 226 всього. Але вони виключали за корупційні скандали, ще за якісь інші антиукраїнські скандали окремих народних депутатів. Деякі депутати просто побігли за кордон. Деякі депутати, вони просто зрозуміли, куди вони потрапили, і вони, ну, стали трошки свідомо не голосувати за ті чи інші рішення. І у них на сьогоднішній день, навіть от при призначенні Кабінету міністрів, найбільша кількість за їхнього міністра голосів, яка була віддана, 190. Це за кого? За Сметаніна чи за кого? Це був, да, здається. Я не хочу вводити в оману. Один з міністрів набрав 190 голосів із «Слуг народу». Це найбільша кількість. А це при тому, що, ну, взагалі-то за виконавчу владу завжди відповідальність несе хто? Коаліція, тобто монобільшість. Тут коаліція, ОПЗЖ. Але проголосували «Слуги» плюс ОПЗЖ. Це означає, що це справжня коаліція. Ти ж пам'ятаєш цей прикол, хоча це насправді такий сором на третьому році війни, коли кого вони там з першого разу не змогли звільнити? Кулєбу, здається. І Кулєбу вони не виносили на голосування. Ну, за когось не вистачило голосів. А знаєте чому, друзі? Ну, ви будете дуже довго ржати, тому що ОПЗЖшники, які сиділи в залі, просто пішли вже в цей момент, бо в цей день був день народження Григорія Суркіса. Клас. І всевладна партія «Слуга народу», вибачте, жиденька, навіть не змогла проголосувати за відставку уже навіть узгоджену міністра. Просто вдумайтесь, друзі. Така у нас коаліція чудова і така у нас чудова влада. Ми тут зачепили тему Кабміна, призначень. Взагалі, от я, знову ж таки, мені цікава твоя політична, ну, от оцінка як політика, власне. Тобто, я так розумію, от це от все, так сказати,
ну просто вже всі це називають словом перестановка ліжок в борделі, то я якийсь інший образ намагаюся знайти. Ну тобто, реально, по всіх рейтингах половина країни взагалі не знає, хто такий Шмигаль, як він виглядає. Кстати, його так і не звільнили в результаті. І є запит на оновлення, всіх людей вже задрало 5 років дивитися на ці пики. І я так розумію, вони вирішили, от це велике оновлення у них було. От взагалі, який смисл от в цих всіх перестановках? Щоб що, я от не можу зрозуміти. Тим більше, от давай ми зараз зупинимо будь-яку людину, я впевнений, ну я тобі скажу відверто. Я кількох людей навіть перше побачив, ну от навіть я, хоча я займаюся цією політикою, от, наприклад, мадам, яка у нас тепер стала міністром екології, яка була заступниками того товариша Галущенка, чоловіка Діркача, да? Я її перше її побачив. Тобто там є такі люди. Щоб що? От поясни, як людина вже з досвідом політичним, який смисл в цьому? Як за словами президента України? Чи ні, як, мені твоя... Тому що, як сказав президент України, на телемарафоні про це нам потрібне оновлення для того, щоб надати новий імпульс, нову енергію. Можна я відповім словами Володимира Олександровича? Йдіть у... Він, правда, це ще президентом не був, але вже хотів тоді. Ну, ви знаєте, якщо серйозно, по-перше, я вважаю, що якби от... подібні зміни відбувалися би в уряді, в будь-якій європейській країні, то принаймні би очільник би цього уряду би подав би сам би у відставку, а далі вже Верховна Рада чи то парламент, якщо то мова йде про іншу європейську країну, визначався би приймати цю відставку чи ні. Тому що якщо стільки звільнень в кабінеті міністрів, то значить щось не так в кабінеті міністрів з цими міністрами, які очолюються ким? Прем'єр-міністром так. України. Далі друге, логічно було би, ну, якесь звітування побачити, для того, щоб зрозуміти. І тут питання не політики. Я розумію, що слуги народу не хочуть там займатися політикою, вони ж хочуть виключно проголосувати, розбігтися і все. Але, ну, по-хорошому, міністр мав вийти і сказати, мені вдалося те-то, не вдалося таке-то, тут є такі-то проблеми, і для наступника... прошу звернути увагу на от такі-то речі, які потрібно буде вирішити для того, щоб ну це нормально і це ну на політика просто якоїсь наслідності. Однак цього всього не відбулося. Далі, ви знаєте, напевно, вперше Україна і Кабінет міністрів України працює до сих пір без програми дій уряду. Угу. Я хочу нагадати, що склад Кабінету міністрів на чолі зі Шмигалем, діючим прем'єр-міністром, був сформований ще в 2020 році. Зараз 2024 рік. Програма дій уряду до сих пір не була подана Шмигалем в парламент і не була їм затверджена. Для чого потрібна програма дій? Для того, щоб розуміти, що по кожному напрямку у нас є така-то стратегія, таке-то міністерство буде робити ті-то кроки, для того, щоб далі подивитися. Рік проходить, наприклад, і ми дивимося, чи відповідають дії того чи іншого міністерства програмі дій, яка в парламентсько-президентській державі затверджена в парламенту. Так би було б логічно. Однак на сьогоднішній день мене дивує, що народні депутати, вони фактично відмовляються від своїх повноважень. Вони кажуть, нам не треба, щоб Кабінет міністрів України, який підзвітний перед парламентом за Конституцією України, перед нами звітував. Ні, ми не хочемо про це чути. Нам не потрібна ніяка програма дій уряду, тому що вони кажуть, вона десь там є, вона просто не затверджена в парламенті. Ми готові її не розглядати, навіть за це не голосувати. Все одно це програма дій до одного місця, бо все одно всі рішення приймаються в офісі президента. Тому що ми не приймаємо рішень, і ми навіть не хочемо спробувати приймати рішень і нести за щось відповідальність. А якщо захочете, на сьогоднішній день є такий парламент. Та? Але ну, вони, на жаль, системно руйнують парламентсько-президентську державу. Вони руйнують ці принципи, вони не беруть на себе відповідальність і ну, вибачте, я не впевнена, що люди, які за них голосували, хотіли мати людей, які будуть просто ходити, натискати на кнопочку, яку потрібно натиснути за вказівкою Офісу Президента. Мені здається, що люди, які голосували у 2019 році за «Слугу народу», мріяли, щоб там сиділо 250 Володимира Олександровича. Їм було б, певно, ок. Ну, от сидить і всі Володимир Олександрович.
Як тобі така картина? Жутінька? А так же ж голосували насправді. Ну, а вона якось, ну окей, зараз, напевно, не Володимир Олександрович, а інша людина також, але всі вони є, фактично, можна ж інше обличчя поставити. Яке? Насправді. Ну, як віце-президента, ну також. Єрмака? А, ну да-да-да. Ну. От, який всюди, який розставляє своїх людей в кабінеті міністрів України. І, ну, просто, слава Богу, що там 226 немає. І тому воно якось ще тримається, так? Але, ну, коли вони бігають і голоси свої шукають у ОПЗЖ, ну, виникає питання, знов таки. Тому, наскільки буде цей ефективний Кабмін, чи ще ж зміниться від цих перестановок? А що воно з точки зору політичних рейтингів? Я вважаю, що нічого воно не дає, абсолютно. Це понятно. Мені от цікаво твоя оцінка як політика. Тобто, ну, от, окей, я розумію, що їм треба було зробити вигляд, що вони щось типа міняють, нічого не міняючи, да? При цьому, щоб Єрмак уже остаточно контролював все. От чудесненько. І, типа, європейцям сказати, от видите, ми зробили зміни. І нам показати. Це щось дасть? Це комусь зайде? Якщо би це робилося без інших гучних скандалів, ще якось, з якоюсь дійсно програмою, це могло би зайти. Але коли, ну, як, знов таки, презентація нової програми, тут нові стратегії, тут, ну, от щось от такого плану. Але коли вони то об'єднують міністерства, то роз'єднують їх, то знову об'єднують, переоб'єднують. Це ж не просто одне голосування, на секундочку. Це підготовка купи підзаконних нормативно-правових актів, різних положень і так далі, які вони постійно переписують, тому що спочатку у нас одне міністерство, потім його розділили на два, потім знову його об'єднують. Ну, слухайте, ну, ви точно тим займаєтеся, чим потрібно? А на фоні ще величезного скандалу з компанією «Укренерго», ну, це, да, і от того звільнення, мені здається, що, знаєте, воно закрило будь-які призначення, будь-які інші, можливо, якщо б були б навіть позитивні рішення, воно б перекрило б їх, тому що, ну, більшого скандалу і більше свині Україні підложити, ніж вони підложили цим звільненням директора «Укренерго», як вони зробили, ну, взагалі, де ще, ну, шукати. У нас навіть от МВФ сказав, хочете денежку получить? Ну, туди у вас до грудня ви маєте призначити нову наглядову раду. Просто хто забув, друзі, після цього абсолютно безпредельного звільнення, де поламали у всіх українських членів наглядової ради, двоє іноземців заявили, що вони звільняються, і у нас тепер пряма жорстка вимога від всіх наших західних партнерів переобрати наглядову раду, без якої не можна обрати нову голову. А якщо нема переобраної наглядової ради, значить не буде денег. Якщо коротко. Якщо можна, я додам. Двоє іноземців, членів наглядової ради, яка би мала би забезпечувати якраз незалежність для цієї компанії «Укренерго», вони не просто звільнилися і вийшли принципово після звільнення директора «Укренерго». Вони вийшли з дуже жорсткою заявою. Вони написали про політичний тиск, про втручання в діяльність компанії «Укренерго», про незаконність звільнення директора «Укренерго». Ну, уявляєте собі? І це все розтережували, звісно, іноземні ЗМІ. Там «Таймс» писав, інші іноземні видання. А це тоді, коли «Укренерго» потребувала додаткового фінансування від наших іноземних партнерів. Чому? Тому що вони витрачають кошти на розбудову тієї і ремонтування тих об'єктів, які, на жаль, зазнають влучень від Російської Федерації. Їм, звісно, потрібно це фінансування, їм потрібно готуватися до зими. У нас чекає складна зима, і на фоні цього всього, замість того, щоб дати можливість цій компанії спокійно працювати, ні. Їм треба втрутитися, їм потрібно поставити туди, я маю на увазі, виконавчий орган, менеджмент, свою людину, для того, щоб її контролювати, щоб всі рішення, які приймаються виконавчим органом «Укренерго», погоджувалися в Офісі Президента. І всупереч тому, що виключно наглядова рада має повноваження звільняти відповідного директора, і більш того, є підстави, які прописані у внутрішніх документах компанії, коли наглядова рада може його звільнити. Угу. Це якраз для того прописано, для того, щоб оцей механізм незалежності діяв. Всупереч цьому Офіс Президента впливав, намагався втрутитися, оце от постійно там щось, вони там фотографії показували про те, що дивіться, «Укренерго» не справляється, начебто там з ремонтом певних об'єктів інфраструктури.
їхньої мережі після рашистських ударів і так далі, не забезпечена оце от схоронність, та не захищена ця система від ракетних ударів. Ну, я не знаю, як її треба було захистити куполом, напевно, над Україною, але це не повноваження Укренерго. Так от, все-таки їм вдалося це зробити, звільнили директора і отримали от такий мегагучний скандал, який, власне, тепер і всі європейці про нього знають, і яке фінансування далі буде цієї установи, ну, чесно кажучи, я не знаю. Поки вони не переоберуть і не призначать там незалежних членів наглядової ради і оновлений склад, очевидно, що підтримка від європейців Укренерго навряд чи буде. І це означає, що, як, до речі, Кудрицький, оце щойно видав велике інтерв'ю після звільнення, де черговий раз передав привіти тому вор'ю, який у нас зараз очолює Міністерство енергетики, Енергоатом. Причому, я нагадаю, це люди, яких публічно, це вже не мої слова, він вийшов на днях екс-керівник ГУР Кондратюк, який прямим текстом їх назвав прямими людьми Деркача, які продовжують і зараз, після початку повномасштабного вторгнення, підтримувати стосунки з людиною, яка офіційно визнана російською агентом в Україні, в Сполучених Штатах Америки, і яка зараз балотується в Совєт Федерації Російської Федерації. Я так, на секундочку, нагадаю про кого. Це про Галущенка, я кажу. Угу. Про Галущенка, Котіна. Міністр, у якого всі заступники або уже знаходяться під підозрою, або вже в бігах. А останній хайло, це урод, по-іншому не назвеш, який додумався вимагати хабар з Волинської шахти в 500 тисяч доларів за те, щоб та прийняла на баланс обладнання з шахти з Покровська, яку там, я не знаю, вже, напевно, захватили росіяни. Ви просто вдумайтесь, ступінь просто, це навіть не мародер, я не знаю, яким словом назвати цих людей. І от саме ці істоти, вони зараз домоглися звільнення Кудрицького. Правда, я так розумію, тепер для того, щоб якось цей скандал притлумити, вони Шурму вигнали, який курував енергетику в офісі президента. Але ж Галущенко на місці, його ніхто не чіпає. Міністерство не, він же залишається. Ніяких навіть розмов нема про його звільнення. От мені просто цікаво. От кому ця сеча в очі? От мені цікаво. Я розумію, звичайно, що Володимир Олександрович думає, що вони там всі дебіли, ми їх там порішаємо. От а коли у нас реально все ляже, коли вони опять піднакоплять ракети, що ми будемо розказувати? Хто в цьому виноват? Кудрицький виноват? Чи хто? Російська Федерація, яка, звісно, я не виключаю, відповідальність росіян, да, ми знаємо, хто у нас ворог і так далі, але, ну, слухайте, списуватися на воєнний стан, ну, чесно кажучи, і не застосовувати норми кримінального кодексу, не порушувати кримінальні провадження, кримінальні справи. Як може міністр перебувати при владі, от ми з тобою говоримо про зміну, тобто, ще раз, думайтесь, всі його заступники, а хто в бігах, когось вони просто тупо випустили за кордон, як тільки як Бояринцев, як тільки дізналися, що йому буде підозра, інші там, хто там, Німчинов, цей от з Хейло, там ще кілька людей, вони всі зараз або судові розгляди йдуть, або вони знаходяться на якихось підписках. І ця людина не те, що не звільняється, навіть мови про це не йде. Це у нас оновлення Кабінету міністрів таке, да? Ви змінити Малюську? Ні, ну реально, ну кого вони позвільняли? Малюську? Це, напевно, Або Кулєбу, до речі. А, Кулєбу, кстати, про якого вже вся європейська американська преса пише, що його звільнили виключно через те, що він не був людиною Єрмака. І він вже Єрмак вирішив остаточно викинути будь-яких людей, які не його з такої позиції, як міністр закордонних справ. Хоча, коли дивишся, ну, різні іноземні новини про наші візити, я маю на увазі української влади, мені, ну, вже давно було дуже цікаво, як то міністр закордонних справ десь відходить на другий план. Да. Я не, ну, звісно, президент має бути на першому плані, але, ну, напевно, міністр закордонних справ має бути поруч. А поруч завжди з Зеленським стояв не Кулеба. А він, Кулеба, десь був на якихось задніх, типу, на других рядах. Ну, дуже дивна історія, при тому, що я знаю, що він достатньо був схожий у спілкуванні з багатьма іноземними політиками, його цінували. Він достатньо володіє цією дипломатичною мовою, однак, ну, ви бачите, до чого ефективність, якась освіченість і професіоналізм може призвести. Не люблять таких людей, їх намагаються прибрати для того, щоб вони нарощували свій політичний рейтинг, свою підтримку серед міжнародних партнерів. Ну, просто мені от цікаво, от що, раз уж ми заговорили про всі ці історії, тобто, ну, про енергетику і так далі, ну, це, звісно, окрема тема, це треба з енергетичними експертами говорити і так далі. Мені просто одне от цікаво. Ясна справа, що все це робилося для того, щоб захапати там ці заплановані мільярди євро, які мають йти на українську енергетику. А от ці люди, вони не розуміють, що цих мільярдів не буде.
Чи вони думають, що і так прокатять, що ми там опять на горло всіх візьмемо, будемо кричати «Ukraine facility! Save Ukraine people!» Ну і під шумок, типу, можна буде бабос нагрісти. Да? Ну, на що розрахунок? А мені здається, що, знаєте, є в кримінальному праві така форма необережності, як злочинна недбалість. Угу. От це дещо про це, тому що ну, вони думали, а ось вийде, а ось не побачать, а ось прокатить і так далі. Ну, нам же потрібна своя людина в компанії «Укренерго». Ну, як ми можемо терпіти людину, з якою у міністра енергетики конфлікт вже давнішній? Mm-hmm. Да? Міністр енергетики тут не впливає на директора «Укренерго». Ну, як це так? Вони це щиро не розуміли і думали, що, в принципі, ну, а чому би ні? Однак, мені здається, що вони не очікували такої реакції від членів наглядової ради, перш за все іноземців, які виступили просто з публічною позицією і сказали, що ми не готові лишатися в такому складі наглядової ради, тому що вона діє всупереч тому, що ухвалено і мала би бути, да, і всупереч принципам корпоративного управління, ну тому що вони трошки іншим керуються у своїй діяльності. І вони туди приходили як незалежні члени, які мають, власне, сповідувати цю незалежність і виключно користуватися принципами професійності, однак вони побачили, що так не відбувається. Тому, звісно, задля своєї репутації, за її збереження, вони вийшли з цієї публічної заяви. Ну, до речі, взагалі, якщо проаналізувати всю цю історію навколо «Укренерго», а повірте, я як журналіст знаю, скільки кому заносили вже півтора року джинсу кожен місяць. За те, щоб скинути у Кудрицького російський паспорт, Кудрицький бреше, Кудрицький ворує, тон сволоч, бронежилет. І отак чотири кейси, за які бабки заносили. Ви думаєте, я не знаю, кому ви ці гроші заносили? Ух ти, я не знаю. Ну, я знаю. Розкажіть. Ні, ну дивись, щоб мені одразу зараз судовий позов був. Ну, я вже чекаю, коли якийсь, ти знаєш, мені треба на якийсь... Можна так, ну починається прізвище на літеру. Друзі, коротше, простий момент. От видіть там, наприклад, Кудрицький, бронежилети, кримінальна справа. І подивіться кожне ЗМІ, яке ви покладало цю інформацію. От можете не сумніватися, що 99,9% з них за це отримало гроші. Клас. Від Офісу Президента. От це те, що я можу сказати. І від тих людей, які займалися, от, ну, от це оця ця банда, я би сказав, Шурма, Галущенко, Котик і Єрмак. Таке враження, що ми вже у війні перемогли, все нормально, у нас і зими попереду немає, і, в принципі, все нормально, і ніхто нас не обстрілює, і ракетних чергових ударів не очікується. О, скоро буде, якось, до речі, я так, думаю. Не, чимось ми займаємося, вибачте, українська влада не тим, чим потрібно. Ну, але по факту вони все одно, так сказати, жидінька, опять же, тому що дивись, що вони отримали в результаті? Шурму прийшлося сливати. Ну, тому що все може не красиво вийшло, да? Призначена людина – це все-таки людина, яку призначив ще Кудрицький. Тобто це просто інженер, наскільки я знаю. Людина адекватна, тобто це не от це чергове варіо, яке должно було би прийти і допомагати красти бабки на укриттях. На побудові укриттів, як це у них називається. Ясна справа, що протягти по-бистренькому свого керівника вже не вийде, тому що звільнилися люди з наглядової ради. Значить, треба обирати нову наглядову раду. А значить, і що толку? Повністю Галущенко Черевес отримав величезну, ну, прям порцію уваги від всіх на всі свої діліжки. Ну і який профіт? Я от і ще й фінансування, да. Скажіть за все, призупинено. Не буде, заради чого було. Так в чому профіт? От я просто, дивіться, ну як же можна бути таким конченим, ну реально? Ну, так от... а що, це ж не перша історія. Ну таких історій насправді дуже багато. Коли роблять щось, а потім упс, ну не вийшло, окей, зробимо по-іншому, так. Да. Але ну, питання щодо висновків. Просто ну, війна не закінчена, і до перемоги, мені здається, ще далеко. І якось до перемоги. Хотілося б, чесно кажучи, принаймні зберегти ту державу, яку ми маємо на сьогоднішній хотілося день. Тому, що... Ну, але ти дивишся на цих людей. Шкода. Ну, от, я просто вибач, що мене так розриває опять про Галущенко. Тобто, от це от персона, яка в момент... От вона пише, це вже доведено, вкладає в уста президент, який виходить на от эту от конференцію 12 червня. І на весь світ видає от эту чуш про 1 гігават, який ми побудуємо до зими. Угу. І от Кудрицький, якого ми згадали, сказав дуже добре, ну, я знаю про 60 мегаватт побудований на цей момент. Може, до 2-3 дні. А там ще, ну, тобто, ви розумієте, да? І це на всю... Європу, американцям, ну, це інвесторам. Вам не 1 мільярд дерев висадити, вибачте. А паралельно вони бігають в Верховну Раду і намагаються проштовхнути тупо корупцію на тому, щоб їм дали вкрасти бабки на тіпа добудові Хмельницької АЕС.
яку неможливо побудувати швидше, ніж на 10 років. А знаєте, де вони хотіли купити реактори, друзі? В Болгарії, російські, недобудовані. Я не жартую, просто погугліть. І оці люди у нас керують Міністерством енергетики. А потім всі кажуть... А, до речі, я не сумніваюся, що цей наш ефір піараси, по-іншому не назвеш, без букви «Д» для Нацради. Піараси, в смислі аси піар-справи. Від господина Галущенка назвуть, що ми з тобою російське ІПСО. І ми з тобою взяли гроші у росіян, щоб українці сиділи з холодом. Серйозно, ти теж будеш російський агент тепер. Вибирай, ти у Медведчука взяла гроші, чи у кого? Я знаходжуся в цьому санкційному списку Російської Федерації ну 2016 чи 17 року, тому в принципі... Так, вибирай, ти агент Медведчука, Деркача чи ще кого? Давай, ну вибирай, тільки чесно. Медведчука я не підходжу, тому що у нас от в Київраді, ні-ні-ні, в Київраді у нас, до речі, депутатом Київради, на секундочку, на сьогоднішній день все ще є адвокат Медведчука, який такий собі пан Кириленко. Він, до речі, позивався, представляв Медведчука в судовому позові, де намагався заборонити книгу про Василя Астуса, Богдана Кіпіа. Він до сих пір з повноваженнями, він до сих пір щось виступає і намагається ще ну, там, якось там, впливати на якісь рішення в Київраді. Так от я, коли рік тому зайшла з необережності в цей склад Київради, тому що далі просто те, що я побачила, мене шокувало, тому що, ну, чесно, я не думала, що в столиці, ну, в Верховній Раді я бачила ОПЗЖшників, да, до «Слуг народу» не було ніяких питань. Але коли я заходжу в Київраду і там, ОПЗЖ, все. Я кажу, а як? Ну, от серйозно. Ну, теж ж люди полезні, правильно? Голосують. А, то я так більш того, деякі ОПЗЖшники тоді ще очолювали постійні комісії Київради. Mm-hmm. На секундочку. Тобто мали додаткові повноваження, додаткові можливості впливу. Я ініціювала деякі проекти рішень, які були проголосовані. Дуже складно просувалося, але були проголосовані. Принаймні, щоб позбавити їх хоча б посад в цих комісіях. Так от і Кириленко також. Дуже вони на мене ображені за ці, ну, за це ОПЗЖ. ПЗЖшники, але я думаю, що це визнання. От вони не вітаються, але ну, навіть однак є один проєкт рішення, який я подала, але він не просувається в Київраді, про те, щоб призупинити їхні повноваження. Чому призупинити? Я би позбавила їх мандату. Але тому що ми не можемо це, да, тому що необхідно внести відповідні зміни до закону України. І це не питання Київради, це питання Верховної Ради. І ми, до речі, звернення проголосували на Верховну Раду, просили їх ухваліть необхідне законодавство України. Давайте їх позбавимо посад. Так от, а хто ж буде голосувати тоді, якщо я ОПЗЖ обирати? До речі, що цікаво, в місцевих радах діє механізм на рівні законодавства України. Відкликання? Відкликання. Однак, ми можемо відкликати будь-яких депутатів, однак не можемо зробити це з депутатами від ОПЗЖ. Тому що ОПЗЖ на сьогоднішній день заборонені судом. І РНБО. Ну, на підставі рішення РНБО суд заборонив цю партію. І тепер, оскільки вона заборонена, навіть механізм відкликання їх з Київради не можна застосувати. Ну, уявляєте, який парадокс? Тому я абсолютно вимагаю від Верховної Ради ухвалити необхідне законодавство для того, щоб всі ОПЗЖшники на всіх абсолютно рівнях, на рівні Верховної Ради, на рівні місцевих рад, селищних, сільських, були раз і назавжди позбавлені своїх мандатів. І це питання не, ну, знаєте, якоїсь, не знаю, кари, помсти чи чогось такого. Це питання нашої державної безпеки, безпеки на майбутнє. Бо почитайте, будь ласка, рішення РНБО. РНБО встановила їхню небезпечність. Тут не тільки ОПЗЖ, тут мається на увазі і партії, всі ці шарія, там, ну, там багато. Це цілий да. Так, перелік оцих проросійських цих партій. Так от, суд встановив і наводив в своїх рішеннях багато фактів, де депутати, наприклад, від ОПЗЖ на рівні різних міст сприяли, наприклад, захопленню Маріуполя, а сприяли розвитку окупаційної влади свого часу в Херсоні. І це є визнані факти. Ну як можна їх досить тримати? Більш того, я промоніторила інформацію по депутатам Київради, обраних від ОПЗЖ. А що вони робили, які у них були заяви після повномасштабного вторгнення і до того, як РНБО не прийняло це рішення про їхню заборону? Що ви думаєте?
Скільки є таких заяв, якихось там, що вони засуджують російську агресію? Так я не сумніваюся. Жоден з них не виступив і не сказав, що ми не погоджуємося з політикою Медведчука, з політикою партії ОПЗЖ, засуджуємо російську агресію і так далі. Жоден. Тому де вони мають бути? Представляти інтереси киян? Я так не думаю. Ну, так не думає партія «Слуга народу», яка у нас в Верховній Раді приймає рішення, тому що якщо не буде ОПЗЖ, хто ж буде голосувати за нових міністрів, ноунеймів? Ну, ніхто. Ну, ще, звісно, є довіра, там, відродження і що там, ну, які-то там, ще там, ну, по великому рахунку, без ОПЗЖ пазл не складається. Тому, от так-то, друзі, будуть вони сидіти і в Верховній Раді, і в Київраді, і я не маю... Мало того, я вам скажу, що на виборах, якихось гіпотетичних, які там через півроку, рік, коли не будуть, буде ОПЗЖ. Під іншою назвою, але воно буде. Мало того, потім буде відроджуватися і становити вони, загрозу нашій державній безпеці. Вони зайдуть у Верховну Раду, тому що ті свої 10-15% вати, які є, вони лишаться і вони проголосують, друзі. Вибачте, якщо якось так не романтично ми закінчуємо цей ефір, но ще раз, друзі, ви згадайте, скільки Володимир Олександрович Зеленський у нас стягнув заборону російської церкви, з російською книгою, це з усім. І як саме це все завжди оформлювалося. А потім ви зрозумієте, чому, може, пані Вікторія більш оптимістично налаштована, але я вкрай песимістично в цьому списку. Так що вистачить нам роботки ще надовго. Вікторія Пташник, народний депутат, депутатка Київради. Дякую дуже за розмову. В общем, по-моєму, всіх, так говориться, всім накидали. А якщо когось забули, вибачте, будь ласка, наступного разу покличу пані Вікторію і докинемо. Але чесно. Абсолютно. Дякую дуже за розмову. До речі, у пані Вікторії є і дуже цікавий Ютуб, на який вам раджу підписуватись, тому що зазвичай у політиків Ютуби це жах і не цікаво. У пані Вікторії цікаво. Дякую. Так що підпишіться. В якості реклами, плашка. До зустрічі, побачимось, почуємось.